На 5% підняли. Хмельницький хліб від листопада віддає свою продукцію на 5% дорожче. Тепер доведеться більше платити і за хліб, і за батон, кажуть продавці. 9,50 зараз 10. Здорожчання продукції головним чином пов'язано із зростанням ціни на борошно та енергоносії, коментують на Хмельницькому хлібопідприємстві. Ви самі бачите, по чому зараз енергоносії, по чому зараз паливомастильні матеріали, по чому зараз закупка борошна. Також в одному з хмельницьких кіосків нам повідомили, на ті ж 5% зросла вартість продукції маминого хліба. Решта виробників ціни поки не міняли, але оголосили, здорожчання таке відбудеться. Наголошення на те, що ціна з такого-то числа підніметься. Яка саме ціна, ми не знаємо ще. І кілька відсотка, так ми не знаємо. В Асоціації хлібопекарських підприємств області прогнозують, решта виробників Хмельниччини теж піднімуть ціни на всі хлібобуличні вироби на 5-8%. Ймовірно, вже у грудні. Світлана Русіна, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.